Закінчується кисень, але не надія. Світ стежить за пошуками батискафа «Титан», які вже на вирішальній стадії за прогнозами запаси кисню на підводному апараті, де перебувають п'ятеро людей. добігають до кінця сьогодні. Зранку масштаб рятувальної операції в північній Атлантиці розширили. Берегова охорона США долучила до нього ще 10 суден і кілька субмарин. Допомагають із пошуками Канада і Британія. Утім, човен поки що не виявили рятувальники. Налаштовані рішуче і все ще сподіваються відшукати команду Дослідників, яка прямувала до рештків затонулого Титаніка, зв'язок із субмариною зник у неділю. За годину 45 хвилин від початку спуску апарата, на борту, окрім пілота, перебувають і британський і французький дослідники один з найбагатших бізнесменів Пакистану із сином та гендиректор компанії, яка займається експедиціями до Титаніка.